поговоримо з вами про те, як вони коментують оці прагнення України до миру, як вони коментують Генасамблею ООН, Радбез ООН, де звучали заяви у підтримку України, де говорили про, направду, справедливий мир. І от не втримався і прес-секретар російського президента Дмитрій Пісков, заявивши, що бажання України примусити Росію до миру є абсолютно фатальною помилкою, бо це нібито неможливо зробити. Ну, правда, нарешті, знаєте, вони оті з-під тої баранячої овечиної шкірки вилазять уже, вилазять справжні вовчі вуха, тому що вони вже навіть не приховують, що вони того миру не сильно то і хочуть, і змусити їх, бодай, до чогось просто неможливо. Журналіст процитував заяву президента України на засіданні Радбез ООН, де Володимир Зеленський зазначив, що російський президент порушив так багато міжнародних норм і правил, що не зупиниться сам, тому Росію можна тільки примусити до миру. Ну і один з журналістів запитав прес-секретаря очільника Російської Федерації, чи можливо це насправді. Далі цитую Дмитрія Піскова, така позиція є фатальною помилкою. Це глибока помилка. Примусити Росію до миру неможливо. Росія, власне, є прихильницею миру. Ну, звісно, так ми всі й повірили. Так воно і є. Ну, ніхто ж не сумнівається у світі. А що це за каби летять на територію України? А що це за викрадені українські діти зараз перебувають на території Російської Федерації? А що це за допомога в отому терористичному озброєнні від КНДР і Ірану? Продовжую цитувати. Росія є прихильницею миру, але з умовою забезпечення засад її безпеки і виконання тих завдань, які стоять перед так званою спеціальною воєнною операцією, насправді російсько-українською війною. Без досягнення цих цілей примусити Росію неможливо. Знаєте, було би, напевно, трошки легше, якби ми також знали цілі отої так званої спеціальної воєнної операції, а насправді російсько-української війни. Таким чином росіяни намагаються грати в підміну понять, тому що у них 100 розумів на хвилину. Кожного місяця вони змінюють ті цілі. То це, значить, був захист російськомовного населення, то це була якась там денацифікація, демілітаризація, прости Боже, десатанізація, але потім, напевно, зрозуміла російська пропаганда, що ні вона, ні звичайні оті росіянці не можуть вимовити ці слова і замінили це на якісь там ще інші цілі. Я нагадаю, що цього місяця очільник МЗС Російської Федерації Сергій Лавров взагалі сказав, що вони ніяких територій той не хотіли. То що ж ви хотіли тут, на території України? Навіщо ви знесли з лиця землі українські міста і села? Чому зараз українські міста і села виглядають так, як Бахмут, Часів'яр, Лисичанськ? Для чого це все? Не ясно. Ясно тільки одне. Росія продовжує оту свою, насправді, найголовнішу ціль – це знищення нашої країни. Саме тому тут підтримка наших союзників є дуже і дуже важливою. І коли український президент Володимир Зеленський говорить про те, що Росію треба примушувати до миру, то найімовірніше, так видається тут в Україні, він говорить про збільшення ось тієї військової допомоги для нашої країни, для того, аби Україна могла захищатися, відбивати свої території. Тому що Росія, як агресорка, розуміє тільки силу. Про це теж український президент Володимир Зеленський неодноразово говорив у своїх міжнародних таких промовах. Ну і, скоріш за все, про це йтиметься і завтра під час розмови із американським президентом Джо Байденом, на яку ми уповаємо, що після того ми почуємо хороші новини про дозвіл на далекобійну зброю. Але навіть якщо ми його не почуємо, то ми, знаєте, перший час точно засмучуватися не будемо, тому що низку рішень у Білому домі не озвучують. Перш за все, це така собі інформаційна тиша, тож ми чекаємо, сподіваємося, надіємося, ну і покладаємо великі надії на українського президента і наших дипломатів, які зараз перебувають у Нью-Йорку.